друзі, це «Обличчя» в ефірі. Мене звати Дмитро Чистяков, мій гість сьогодні – нейрохірург Антон Шкіряк. Антон Шкіряк – нейрохірург-онколог, лікар у третьому поколінні, менеджер та громадський діяч в царині охорони здоров'я, засновник благодійного фонду, а віднедавна і волонтер. За роки професійної діяльності врятував чимало людських життів. Зараз він допомагає всім, хто потребує підтримки. Доставляє гуманітарку, медичне обладнання та препарати, спеціальні автівки. Активно допомагає ЗСУ. Антон багато років є експертом численних медичних та соціальних програм на українському телебаченні. Антоне, хочу почати нелінійно і спитати, що мені цікаво. Я побачив в інтерв'ю твоєму, ти казав, що зараз почастішали випадки, коли приходять люди до тебе в клініку і просять зробити операцію. Ну, це так звані ухилянти, да? Хто не хоче йти на фронт, такі приходить. Такі історії, на жаль, їх видно з порогу. Ти знаєш, я хочу сказати, що ми, звичайно, розуміємо ті патології, котрі справді потребують нашої нейрохірургічної, нейроонкологічної допомоги. І одразу розуміємо, коли людина приходить зі скаргами, які не відповідають тій картині, яку ми бачимо на МРТ. Дякувати Богу, ми живемо в еру доказової медицини і міжнародної протоколів, які не дозволяють чесному, порядному лікарю, а я впевнений, що в Україні всі такі, робити ті маніпуляції, ті втручання, які абсолютно не показані тим чи іншим пацієнтам. Тому є такі випадки, і, ну, цих пацієнтів одразу ж видно. Вони приходять, ось щось болить, ну, да? Ну, розумієш, ти коли в медичному вже бізнесі 20 років, і ти розумієш, я це називаю бізнес, тому що це робота, ти розумієш сферу тих скарг, які мали би бути в нього при тій чи іншій патології, він зовсім не те говорить, тому вони завжди не підготовлені. Тому ми їм пишемо, нейрохірургічне лікування не потребує, здоровий, все добре. З Богом. А є в нього шанс десь таки знайти притулок? Звичайно, що так знаходять. Знаходять, да? Знаходять. Знаходять якихось таких шарлатанів, які щось там за вуха притягують і покази, щось там якісь операції їм роблять, і потім вони йдуть на МСЕК, і їм дають якусь там групу інвалідності, а куди ж інвалід уже не піде на війну. Угу. Це треба контроль держави, насправді. Треба контроль держави. Я дуже радію тому, що є вже електронна система здоров'я, є Health, і є ті можливості контролю держави, які б, ну, могли б відслідкувати хоча б, що було у пацієнта. Але відверто скажу, якщо б ти сьогодні до мене прийшов би на прийом, і ти справді потребував би якусь нейрохірургічну операцію, я б тебе успішно би прооперував, ти був би щасливий, все добре би було, ми б зробили з тобою селфі на прощання. Держава би навіть не дізналася, прооперував. Навіть не дізналася би, чи добре я тебе прооперував, чи ти задоволений моєю роботою, чи не матюкалася на тебе санітарка моя в клініці, чи чисто було постільна білизна. Тобто цю інформацію Міністерство охорони здоров'я так і не отримає від тебе, як отримувача медичних послуг від моєї клініки. Але якщо я не напишу скаргу, так? Тобто немає мова про те, що немає контролю, не приходить ніхто? Ні, якщо немає скарги, то нема контролю. Або, наприклад, ніхто тебе не набере з міністерства, не запитає, Дмитро, як вас там? Все нормально, вже не болить вас, як боліло до операції. Цього теж не буде. Тобто результативність операції, якщо лікар написав, що скарг пацієнта після операційному періоді немає, ну так тоді це так і є. Але тебе, як отримувача цієї послуги, ніхто не запитає. Оце погано. Оце би я би змінив, звичайно, в цій системі. Згадали про клініку вашу. Як змінилася робота з початку вже війни? Вже клініки. В лапках дякуючи вторгненню, тому що не дякуючи, а на жаль із-за вторгнення. Так як ми змушені були перевести частину обладнання в період масованих атак, нападів на Київ, коли все було дуже складно. Ми вночі вивозили фурами обладнання для того, щоб зберегти, тому що багато клінік-партнерів, які, на жаль, позбулися і своїх клінік, і обладнання, і багато мільйонних інвестицій. Так. Була небезпека того, що ми можемо втратити все, враховуючи, що я є одноосібним власником, одноосібним інвестором і одноосібним головним лікарем клініки, то я мусив зберегти, тому що все ж таки це кредитні кошти і це великі вкладення. Нейрохірургічна операційна наша 2 мільйона доларів 50 квадратних метрів. Розумієш, ми туди вклали дуже великі кошти і я мусив це зберегти. Ми це все перевезли благополучно, дякуючи Національній поліції України і всіх, хто нас супроводжує.
погоджував, і військові, котрі допомагали нам це все, допомогли, скажімо так, зберегти в Ужгород. В Ужгороді відкрили за 4 чи 5 місяців теж філіал, клініку, і зараз ми там працюємо в Ужгороді, оперуємо наших пацієнтів. А в Києві не працювала тоді клініка? Так? Ні, зараз не працювала. Зараз не працює, але ми будемо відновлювати в Києві вже роботу теж. Угу. Але я знаю, що вдавалося, навіть 4 місяці не працювала клініка, поки відкривалася, поки все, але вдавалося якимось чином людям виплачувати зарплату. Це без перестанку. Випадок. Без перестанку. Більше того, скажу вам, навіть ті премії, які люди завжди отримували за свою роботу, я залишив, тому що вважав, що в той період, коли всі закривалися і сказали, що, ну, вибачте, нема ЗП, тому що немає доходів, я вибирав власні кошти і оплачував заробітну плату всім співробітникам, як київської, так і ужгородської клініки. Всім. Це не круто, я тобі скажу, це відповідальність перед своїм бізнесом. Якщо клініка несе твоє ім'я, якщо це твоя дитина, яку ти викликав роками і мріяв про неї, і ти робив все для того, щоб це справді була високостандартна медицина, ти собі не те, що не можеш дозволити не платити зарплату, ти не можеш дозволити, щоб твій співробітник погано себе відчував на роботі в тебе. Щоб ти розумів, в нашій клініці є величезний холодильник, забитий завжди їжею, і їжа належить всім співробітникам. Ти знаєш, я люблю, коли люди, котрі працюють на мене, вони отримують задоволення своєї роботи. Щоб це не було їм в тягар. Щоб мали достойну зарплату, щоб мали якісні, комфортні умови роботи, і щоб роботу, яку ми робимо, бо ми ж працюємо людським життям. Знаєш, якби ми були столяри, сантехніки, вибачте мене, столяри, сантехніки, не проблема, не получився цей столик, поламалась ніжка, нічого страшного, пішли, замінили, поставили нову ніжку. Ми працюємо з людським життям. Ми не маємо права на помилку, ми не маємо права допустити неякісний матеріал в операціях. Дякують не тільки мені за операцію, а дякують колективу, кажуть, тому що вас такі медсестри, тому що вони кайфують від роботи, де вони отримують хорошу зарплату, де вони отримують якісні умови роботи. Це важливо. Перші дні війни ми вже зрозуміли, що довелося вивозити клініку всю. Що було особисте? Так, от ти прокинувся вранці 24 лютого, ти розумів вже, що все, це щоб, нове життя. Щоб ти розумів, я 23-го вночі їхав з роботи. Ми з дружиною обговорювали ці питання, що якщо почнеться війна, але війна, скоріш за все, почнеться десь на сході, навряд чи вони підуть на Київ. Кажу, думаємо, що робити, якщо раптом щось трапиться завтра. Залишаємося. Лягли з думками, що залишаємося, не будемо нікуди їхати з Бучі. Гарне місто, ми під Києвом, безпечне місто. 4:50 ранку. 4:45 ранку, вибухи, Гостомель, пролітають літаки. Просто все ж поруч. Ми від нас Гостомельський аеродром буквально там кілометрів 4-5, не більше. Швиденько я збираю дружину, я пояснюю ситуацію, що все-таки війна почалася, і вони вже тут десь, тому що видно, новини одразу включили. Буквально хвилин за 20 я збираю дітей і дружину, даю їй авто і відправляю на Закарпаття. Сам залишаюся зі зброєю оберігати хату, тому що маю бути вдома, і мені на роботу, у мене пацієнти лежать, які мають оперуватися сьогодні. От, підривають міст, я виїхати не можу на наступний день, теж не можу виїхати. І через два дні, під час бомбувань, я розумію, що або зараз, або я не вийду просто з Бучі. І 26 числа, попри БТРи, я проїжджаю в сторону як Ворзеля. Хоча більшість сусідів моїх їхали в сторону Ірпіня, хотіли повернути через Тонко, але всі автомобілі біля Фори, є в нас там супермаркет, і ці кадри ви теж бачили, як вони сховані біля супермаркету збоку, просто вздовж розстрілюють всі автомобілі, які проїжджають. Це супермаркет, де я своєю дитиною, дітьми своїми ходив на закупи, і це, знаєте, таке рідне. І я бачу ці кадри, і я розумію, що якби я поїхав в ту сторону, як і мої там сусіди, яких розстріляли, то, звичайно, я б сьогодні не був з вами тут. І вдалося виїхати, повернутися вже на Київ не було можливості, тому що вже була підірвана стоянка. І ми з собаками, я і мій брат, тому що він зі мною був,
Одна собака в мій багажник, друга собака в його багажник. І таким чином ми виїхали із Бучі на Закарпаття. В той же день я домовляюся з своїми друзями-послами, що нам потрібна гуманітарна допомога негайно. Багато послів, які були колись в Україні, з Румунії, з Угорщини, я їх лікував, їхні сім'ї. Вони відгукнулися. І в той же день, як тільки я приїхав, ми їхали десь 30 годин до Закарпаття. Це було десь 27 число. Я вже зразу об'явив, що ми починаємо волонтерську роботу і збираємо матеріали. І ми за цей короткий період, десь за 4-5 місяців, біля 1,5, майже 1,4 мільйона доларів гуманітарної допомоги зібрали з усіх ближніх країн Європи і відправляли на схід в самі активні. Це на схід було. Я думав просто, схід? Що це перша допомога була ж саме бучанцям, які виїхали. І бучанцям в тому числі. Ну, я тобі більше скажу. Я сховав ключ від хати в себе вдома. Я сказав своєму сусіду, який залишився, якого я молив, виїжджай, виходь з сім'єю. Дружина каже, та ні, та я побуду. Вони там були в окупації десь 15 чи 17 днів, потім їм якось вдалося вискочити. Я залишив свої ключі, і поруч із нашою хатою є ЖК «Річтаун» в Бучі. Буквально метрів 400. Ми колись там жили теж в тому ЖК. І кажу, от мої ключі, от зайдіть в хату, перелізьте через ворота, зайдіть в хату, і все, що бачите, холодильники, комора, все беріть. Виявляється, під'їзд цілий тиждень жив із моїх харчів, і я такий щасливий, бо я ніколи не думав, що в мене стільки їжі вдома є. Я потім дружині казав, що, слухай, в нас стільки їжі було, що цілий під'їзд тиждень міг з того їсти. Тому таким чином, хоча б дистанційно, але ми могли щось там допомогти. Ну, ясне діло, там якісь, крім провіантів, різні там засоби і так далі. Казав, щоб все вимітали, просто сусіди. І сусід поруч, який жив, залишився з дружиною в хаті, теж ледь виїхав, дуже важко виїжджав. То я сказав, що заходьте, беріть все, що хочете. Ну, і орки, звичайно, прийшли. Також вони прийшли вже, вони мені вже не дзвонили, орки не дзвонили. Ага. Орки брали все, що хотіли. Але дуже смішно, вони вкрали мої всі труси, значить, ну, в мене хороші труси були. Десь зараз в Омську ходить. Дружина, причому його. Мабуть, дружина, бо він подумав, що це ж. Тут справ... Ні, тому що його вже немає. А, його вже немає, я зрозумів, Тут справа в чому, що я коли прийшов в квітні в Бучу, коли вже почали запускати, я один із перших міг приїхати в Бучу, то нічого не працювало, в мене був шматок сиру, я купив по дорозі, були макарони, я хотів собі, знаєш, зробити таке а-ля спагетті. Шукаю терку. Терки немає. Терку вкрали для сиру, ти розумієш? Терку вкрали для сиру. А золотий годинник дружини, який я подарував на річницю, от як стояв на столику в неї, так він і там стояв. Його вони не забрали. Він залишився. Як що в голові в людей? Ну це просто диво. Це абсолютно дегенеровані, абсолютно таке, знаєте, ми в принципі всі сходяться на думці, що це біологічне сміття планети. Цей нарід, тому що те, що вони витворяли в Бучі і ті звірства, які вони робили, біологічна істота, я не говорю про там тварин, біологічна істота таке зробити не може. Тому я розумію, що на жаль, ну, живемо з сусідом, який абсолютно не відповідає нормам гомосапіенса. А як жити тепер в Бучі? Я знаю деяких людей, які не можуть туди повернутися от психологічно після того, що вони бачили на цих вулицях. Я один із тих. Ага. Я один із тих. Я приїхав в Київ зараз, в Бучу. Ти знаєш, важко їздити по тим містам, де ти насолоджувався життям, де ти прокидався вранці, кайфував від життя, їхав на свою улюблену роботу в Київ. Важко бачити ці розбиті мегамаркети, супермаркети, дороги, міст, який був підірваний. Емоційно важко зараз. Тому, звичайно, мої діти зараз інтегрувалися в Європу. Навчаються там, і дружина зараз там. Я перебуваю зараз в Ужгороді більшу свою частину часу. Ну, тому що там клініка працює. Так, тому що там клініка працює, і пацієнти туди приїжджають. Я зрозумів, що моя робота абсолютно не залежить від того, де я знаходжуся в Україні, в принципі. Мої пацієнти завжди прийдуть до мене, тим паче, що Ужгород, Київ-Ужгород, це вечором ліг в потяг, зранку ти вже прокинувся в Ужгороді. От. Ну, і в Ужгороді емоційно трошки, звичайно, простіше, легше. Ну так, звісно.
трошки легше. Я не скажу, що це ідея фікс, що мені має бути завжди емоційно легко або має бути емоційно краще, ніж іншим, але ту роботу, яку я виконую, ну, по-перше, повітряні тривоги. Я дуже багато оперував і в Києві після початку повномасштабного вторгнення. Тобто, починаючи з травня місяця, десь ми в травні відновили роботу, з кінця травня, десь червень. З червня, липня, серпня, вересень навіть я оперував в Києві. Але постійні ці повітряні тривоги. Десь там щось вибухнуло, десь там щось прилетіло. Ти опруєш, ти ж не можеш зупинити операцію і зараз все кинути, пацієнт в наркозі, ну і все, йдемо на 2 години в підвал. Ти оперуєш далі, ти розумієш, що може вбити його, тебе, всю команду і так далі. І ці ризики, я взяв, порахував ці ризики, які є, і зрозумів, що я хочу працювати якісно, але поки що це високий ризик для моїх пацієнтів, які навіть після операції лежать в клініці. Ти ж розумієш, що може прилетіти. Не треба далеко йти в Вінниця. Ця клініка Нейромед, в яку прилетіла ракета. Так. Це мого товариша клініка, я дуже добре його знаю. І він це емоційно дуже важко, стрес, тому що загинула практично вся команда. Лікарі, адміністратори загинули, пацієнти. Це така, знаєте, такий біль, який ти дуже тобі важко. Ну, ти пробуєш перекласти відповідальність на орків, ти пробуєш перекласти відповідальність на русню, але відповідальність за твоїх пацієнтів в твоїй клініці все ж таки в першу чергу за тобою. Тому, так, за їх безпеку. За їх безпеку. Тому я вирішив, що я буду спокійніше, якщо я знаю, що вони в тій місцевості, де нема прильотів, де є безпека, і де я знаю, що тим паче, що там немає навіть комендантської години. Там спокійніше емоційно мені оперувати, робити свою роботу. Я легше, спокійніше оперую в Ужгороді, ніж би я тут, переживаючи за те, що там далі, як там. Ну, звісно, головне – це пацієнт. Повертаючись до Бучі, я думаю, що, мабуть, відволікатися від думок про всі ці жахіття допомагало волонтерство, так? Тому що ти, поки не працювала нормальна клініка, займався волонтерством. Звичайно. І це були не тільки гуманітарка, так, наскільки я знаю. Зараз поки що це повноцінно про це розповісти мені не дозволено, але в нас був спеціальний лист від нашого головнокомандувача, де я не був зобов'язаний, мій благодійний фонд і філія благодійного фонду, з яким ми співпрацювали, не були зобов'язані той вантаж, який ми привозимо з Європи, відправляти безпосередньо на якісь там склади, там якісь, пам'ятаєш, були на початку ці селекційні центри, де куди все звозилося, а потім там звідти як супермаркет у різні міста привозили, тому що там була не тільки медицина. Інша справа, що, слава Богу, в той гострий піковий момент нашої роботи я зрозумів, що волонтерство і бажання відновити швидко країну можуть робити люди, які мають велику кількість зв'язків. Слава Богу, що в мене ці зв'язки були, і я вміло ними скористався. Знаєш, я б міг сказати, слухайте, який я волонтер, я ж лікар. Я ж вмію оперувати мозок, спинний мозок, хребет. Це ж не моя справа дзвонити, домовлятися за рукавиці, там, маски, там, або дезінфікуючі розчини, або антибіотики, або там відправляти. Там, ми відправили 5000 адресних. 5000 адресних відправлень ельторексину пацієнтам, яких проблеми щитовидної залози по Україні. Так, перші дні війни дуже була проблема там, знайти ці ліки. Іванова така-то, туди-то там 2 упаковочки, там 5000 адресних відправлень. Окрім цього, були аптечки для аптечки для військових. Ми відшивали аптечки для військових. Ми відшили понад 500 аптечок, сформували повністю їх. Тобто там були, починаючи від селоксу, ножиць, фломастерів, всіх кровоспинних засобів. Додатково ще від нас там були ще антибіотики. Одним словом, знеболюючі препарати. Це те, що ми могли в той момент швидко, ефективно організувати. Дякуючи моїй команді лікарів, моєму товаришу Сергію Дербаку, який пластичний хірург, також він організувався разом зі мною, і його лікарі, і мої лікарі, і моя команда його, і ми так об'єдналися, і ця така, знаєте, коаліція друзів-лікарів, вона швидко переросла в таку гарну, організовану, доброчинну групу, яка швидко, ефективно могла доставляти вантажі з Європи сюди, в Україну, в Київ, зокрема, в тому числі, в лікарню швидкої допомоги, я багато чого відправив.
речі, карети швидкої допомоги. Карети це вже, досі їздять. Це, звичайно, їздять. Да, ми зараз ще одну купуємо карету швидкої допомоги. Це для Бучі. І в тому числі. Ми не дуже афішуємо ці вже речі, тому що це вже якось не комільфо. Знаєте, виставляти фотографії, як за твоєю спиною там вилаштовані ці гори препаратів, якось воно вже не дуже, ну, мені так здається, це вже якось таке, знаєте, буденне. Ти це маєш вже робити, як зуби чистиш. Тобто, от там мені подзвонили, приїхали сьогодні вночі, мій брат Крістіан розгрузив вночі в одну із наших швидких, розгрузили дезінфікуючі розчини з Угорщини. Він співпрацює з Угорщиною, він вільно володіє угорською мовою, в принципі, як і я. І, скажімо так, едюкує, навчає угорців розуміти проблему війни з Росією. Там дуже важко. Там дуже важко. Дуже важко. І він це весь час робить, він їздить, спілкується. Ну, вони приїжджають, тобто. Вони приїжджають, волонтери в тому числі, він спілкується, показує, возить їх в Бучу, показує місця оцих жорстоких вбивств і гвалтувань. І таким чином збільшує цю армію угорців, які розуміють проблематику. Це теж певною мірою робота. Чи не міг би він цей час потратити на свою сім'ю? Міг би, звісно. Ну, міг би, звичайно. Але ми з ним вважаємо, що перемогу робить не тільки Збройні Сили України. Вони роблять найбільшу частину, найважчу і найскладнішу, і найнебезпечнішу частину. Але ми, як громадяни, які в тилу, ми маємо робити не менше, більше маємо робити. Ми маємо робити все для того, щоб перемогти якнайшвидше і вигнати окупанта своєї країни. Ще один важливий проект, який з'явився, здається, влітку, якщо я не помиляюся, Неополим. Це Неополимі. Так. Що це? Ви об'єдналися з різними лікарями, пластичними хірургами? З пластичними хірургами, з косметологами. В нас цей проект справді, це вже понад 100 пацієнтів. Я не говорю про те, що наша клініка, я коли це об'явив, то ну, більшість знайомих, котрі мають приватні лікарні, ну, покрутили біля виска, сказали, ти дурак. Чому? Бо це складно? Ні, тому що виділяти мільйон гривень в місяць на операції військовим безкоштовно в приватній лікарні – це непосильне фінансове навантаження. Угу. Я маю куди потратити мільйон гривень в місяць. І порахуйте вже, скільки йде війна. Але ми щомісяця виділяємо 1 мільйон на операції військовим абсолютно безкоштовно. Це може бути стабілізація, це може бути видалення кіл. Тому що після носіння бронежилету дуже багато у нас військових приходять з проблемами хребта. Це можуть бути пухлини. Ми ставили імпланти черепні, пік-кейджі ми ставили в шию, спеціальні імпланти для того, щоб коли змістився шийний відділ хребта там від падіння, наприклад, з БТРу. У нас ці історії вони будуть перманентно виходити на нашій сторінці, ми будемо це показувати і показуємо. Але насправді для приватної лікарні це ну таке немале навантаження. Але я вирішив, що я готовий і можу цю суму виділити щомісяця, і ми це робимо. Ми це робимо. Це, можливо, справді ну, не така велика сума, яку може там, наприклад, в державних межах там, військова якась організація або якийсь волонтерський рух забезпечити. Але це все одно великий вклад. Але це щось, да, це тих там 4, 5, 7, 10, 12 пацієнтів, неважливо скільки. Це ті військові, які відчувають, що вони навіть в приватній лікарні можуть отримати класну, якісну медичну допомогу абсолютно безкоштовно. І ми про це говоримо. Це відчуття того, що вони потрібні. Абсолютно. Вони розуміють, за що абсолютно. Кого вони воюють. Абсолютно. Тому що ну, я вважаю, що зараз максимальний респект може йти від громадянина в сторону виключно військового. Виключно військової людини. Ми маємо їм кланятися, ми маємо їм цілувати руки, їх обнімати, допомагати, підтримувати фінансово. Ви ж розумієте, що людина, яка пішла на війну, вона втратила всі ну, фінансові можливості свої. Ну, вчора він був бізнесменом, в нього був інтернет-магазин, він працював, а зараз він воює на Сході заради того, щоб ми з тобою тут були спокійні, що нас захищають там, от на Сході нас захищають, наші військові. Тому це навіть не обговорюється. А щодо неопалимих, це понад 100 пацієнтів, це понад 22 клінічних заклади з матеріальною базою понад 3 мільйона доларів. Тобто це справді ті професіонали, які знають, як з цим працювати і розуміють план лікування. Це, там не тільки військові, там і цивільні люди, особливо цивільні, ті, котрі постраждали внаслідок російської агресії, внаслідок вторгнення Росії в Україну. І цей проект, знову ж таки, він абсолютно безкоштовний для цих людей.
Ну, суть в тому, що люди, які зазнали травмувань якихось особливо шкіри, так шкіри. Наприклад, історії жінки з Маріуполя, дівчини Анастасія, здається, її звати. А в неї через злучення ракети упали не обличчя. Тобто вона, я чув інтерв'ю, вона там показує фотографії, вона вродлива білявка до того була, так, зараз опалене лице. І ви намагаєтесь повернути красу, так? Так. Пластичні хірурги, велика команда косметологів, спеціальних медичних засобів, різних медикаментів, котрі допомагають відновити структуру шкіри, варіанти стовбурових клітин. Одним словом, все, що можна, ми робимо для того, щоб ці пацієнти могли там повернути свою красу і не тільки зовнішню, але й психологічно могли повернутися в нормальний стан. Я, до речі, дуже дякую Олександру Туркевичу, професору, моєму хорошому другу зі Львова. Це людина, яка справді веде цей проект, і це як дитина, знаєте, він справді викликав цей проект і допомагає всім, хто приймає участь, направляє для того, щоб максимально ці послуги безкоштовні, які ми надаємо цим пацієнтам, були максимально ефективними і доречними. Тому що можна багато говорити про різні проекти, але ми маємо бачити результат. Можна багато говорити про те, що там ми там безкоштовно оперуємо військових. Ну, ми оперуємо і ми бачимо результат. Він, в мене є багато відео, де військові після праці кажуть, ну все, Антонович, я дякую вам дуже гарно, все, мене спина, говорить, не болить, я готовий назад вертатися і вбивати русню. Ну, кажу, ну як можна не радіти такій операції, коли ти розумієш, що військовий знову отримав можливість ходити, пересуватися без болю, і він готовий далі захищати свою країну і своїх громадян. Так, це круто. І стати пацієнтом може неопалимих кожен, хто отримав таке поранення, звичайно, так, звичайно. Подав заявку. Подав заявку в проект і так. Так і є. Окрім цього, ну, війна війною, ці проекти, звісно, забули всі люди про якісь захворювання. Так те, що ми коронавірус перемогли, це вже зрозуміло, це було одразу на початку війни. Так. А щодо онкозахворювань, тому що зараз, ну, нікуди, я ніде не бачив так, щоб багато про це говорили. На жаль, нікуди онкологічні захворювання ділися. На самому початку була трагедія з медикаментами, з препаратами, навіть нашим пацієнтам, котрі залишилися в регіонах, в тому числі пацієнти наші з Маріуполя, з Краматорська, з тих регіонів, котрі найбільше постраждали і в окупації, в той же ж Енергодар. Це була така катастрофа, коли ти розумієш, що пацієнту можна допомогти, це твій хворий, він має жити, і йому треба сьогодні почати вже наступний етап хіміотерапії, а препарату немає. І ти не можеш в Європі купити, тому що там тільки під рецепт під пацієнта, і це неможливо заскочити в аптеку і дати гроші, і купити навіть із фондових грошей. Ніяк. Навіть через зв'язки якісь? Навіть через зв'язки. Навіть це, там не так все просто. Там не так все це просто. Тут в Україні ти заскочив в аптеку, незважаючи на ці всі страхи електронних рецептів, але якщо ти маєш можливості фінансові, ти пішов собі, купив ті препарати, заніс в клініку, там чи в лікарню, чи в район, неважливо, там є схема, лікар, котрий лікуючи, розписав схему, тобі взяли, зробили хіміотерапію, і ти знов продовжуєш жити. І тут ти розумієш, що ну все, доставити туди не вже знайшли. Доставити не можемо. Антон Антонович, є. Передати не можемо. І виїхати та людина і не може. І виїхати людина не може, розумієш? І вона поступово погіршує цей стан, завалюється кров і потім дізнається, що вона померла. Розумієш? Це страшно. Це страшно. І ця злість, яка є у нас, ну, принаймні в мене, в лікарів, які мене оточують, звичайно, ну, ти починаєш із цього доброго лікаря перетворитися на цього дуже злого антиросійського, антирашистського якогось борця, який готовий в будь-який момент, вибачте мене, вбити русака. Здавалося б, лікар добрий, ти виш. Давай рятувати життя. Так. Тому, коли мене питали, чи можу я допомогти у хворобі Путіна, я сказав абсолютно безкоштовно, причому тільки хай приїде.
От, і тоді в мене рука дрогнеться. Тут питання стояло на самому початку війни, що онкологічні пацієнти просто почали масово мігрувати. До речі, я переб'ю, про Путіна, да? В нього дійсно є хвороба? От, ну, як спеціаліст, ти зараз про це згадав? Дивись, якщо так по габітусу, то видно, що в нього декілька хронічних захворювань. Ми про це говорили, цей тремор руки, який постійно він тримає на столі, щоб зафіксувати. Це кажуть Паркінсон, ні? Ні, це може бути не Паркінсон, а це може бути від хіміотерапії, в нього полінейропатія і може смикатися просто рука. Тому він намагається завжди її десь там тримати, щоб вона була зафіксована. Або на колінах він тримає її, або так він тримає її, або на столі. Але так по зовнішньому вигляду, звичайно, видно, що в нього багато хронічних захворювань. Знову ж таки, який із тих путінів, яких ми бачимо. Угу. Тому що якщо ж там є один із них абсолютно здоровий. І періодично час від часу з'являється, коли, мабуть, в того чи хіміотерапія, чи якесь лікування. Я думаю, що він саме їздив до Маріуполя. Це абсолютно здоровий, тому що зокрема сісти треба було. Так, не виключено. Тому, а що, якщо він помре? Знаєте, мені все кажуть, Путін помре, все закінчиться. Та не закінчиться нічого, тому що подивіться на опитування на вулицях Росії. Ще один ворог, окрім русні, твій особистий вже багато років, це цигарки. Боремось. Як зараз вдається з цим боротися? Навіть в Ужгороді розвісив борди. Ага. Боротьби, тому що коли приїхав, дивлюся, що це тут в ресторані так розійшлися курити. То я там трошки теж наводив порядки. Я думаю, що цей проект з громадською організацією «Життя», і, зокрема, з тими депутатами Ольга Стефанишина, котрі справді є оці штовхають Верховну Раду завжди і рухаються в плані законодавства. Ми разом з ними, лікарі, зокрема, я як амбасадор боротьби з тютюнопалінням в Україні від ВОЗ, хочу сказати, що це справді неоціненно важлива річ, яку треба робити задля того, щоб в нас не було онкології в Україні. Тобто ті цифри, які ми можемо досягнути, щоб ти розумів, щороку там у нас 60-70 тисяч нововиявлених онкологічних процесів. Це стосується не лише звичайних цигарок, а електронних також? Так, звичайно. І з тих пацієнтів 30-40 пацієнтів відсотків не доживають першого року після виявлення раку. Тобто ми в тилу втрачаємо українців, не розуміючи, що ми можемо на це легко вплинути. Навіть на поле бою їм не треба виходити. Просто поле бою може бути абсолютно в сфері лобізму, здорового способу життя, відмови від тютюнопаління. Угу. Це важливо, тому що це здоров'я нації. А ми тепер розуміємо всі з вами, що здоров'я нації – це фактично безпека. Це національна безпека. Кількість українців в Україні – це і національна безпека. Бо якщо ми станемо нацією 10 мільйонів, то нас переможуть. На жаль, це об'єктивно. Тому нам треба все зробити, щоб в Україні молодь була здорова, не мала шкідливих звичок, любила кохатись, робила багато дітей, і вони були забезпечені всім для того, щоб ці діти виростали в любові до України в першу чергу. Тому що це теж дуже важлива справа, як виявилося. Так? Ну, так, ми чомусь давно про це не думали. Якось воно жилося, да. Були прихильники України, були прихильники мир во всьому мірі. А зараз розуміємо, що оця лагідна українізація ні до чого не призвела. Треба було трошечки, крапулечку жорсткі, трошки більше. Трошки цю ложечку українського, оцього, знаєте, святого, доброго, трошки більше давати. От не хоче їсти, трошечки привідкрити рот на. Їж. Тому що інакше не буде. Ніхто в Франції, хто туди приїде, не буде качати права, що він росіянин, не хоче російською там спілкуватися. Тепер про лікування. Ми зрозуміли з цигарками, а ти багато разів казав, що за легалізацію медичного канабісу. Так. В контексті нинішнього часу, коли буде реабілітація, вже є реабілітація військових. Неймовірно потрібна річ. Як вона буде працювати? Тому що медичний канабіс, CBD, тетрагідроканабінол, THC, це ті речі, котрі справді допомагають позбутися хронічного болю, особливо у пацієнтів, в яких є ампутації, військових наших. Звичайно, за кордону вони тишком-нишком дістають ці препарати, знаходять можливості їм привезти, і ми навіть інколи їм допомагаємо в цьому, кажемо, де це можна купити в Європі. Але
державна регуляція, якщо почнеться цього, це буде фантастика. Чому? Тому що ми зможемо лікувати дуже багато проблем. Починаючи від тремору есенціального паркінсонізму, епілепсію, післяонкологічні стани, покращення загального самопочуття після хіміотерапії, онкологічні процеси головного мозку. CBD – один із хороших методів локалізації і зупинки росту пухлини в головному мозку. Це дуже добра річ. Хронічних болей у людей, яких ампутовані кінцівки, так звані фантомні болі, це теж допомагає. Катаракти і так далі. Тобто ті всі речі, котрі, в принципі, можна лікувати і медикаментами, але це натуральне. І це дозволяє триваліше отримати результат. Більш тривало, ніж звичайний медикаментозний препарат. Ну, щоб глядачі не подумали, ми не кажемо зараз про якісь наркотичні. Ні. Це речі, це CBD-масло з конопель. Це олії, так. Це масло з конопель, капсульоване. Це не куриво, це не дур, як звикли казати. Так. Вона не допомагає в цій Але справі. Чому це досі в нас не працює? Чому цього досі нема? Що заважає? Не можуть знайти людину, хто... Врешті-решт на цьому буде заробляти. Це баснословні мільярди доларів, які до того, як вони появляться у їхніх власників, вони не можуть зараз вирішити, в кого вони з'являться. Тому що той, хто почне цей бізнес, той буде мільярдером. Угу. Одразу. Ну, не одразу, через тиждень. Я думаю, що ми з тобою не можемо це розпочати. Чого тому, не що можемо? Не про... Потім тобі розкажу там все. Після програми. Все, я зрозумів. Ні, тут мова йде про те, що все ж таки має бути контроль лікарський, має бути контроль державний, має бути контроль поліції. Це вкрай важливо. Тобто Міністерство охорони, Міністерство внутрішніх справ і правильність призначення. Угу. Як би до мене частяков не приходив, як би мене не просив йому виписати тетрагідроканабінол, що йому дуже треба, тому що він вчора тут брову собі там надірвав, я йому не випишу, якщо в нього немає хронічної складної патології. Розумієш? І це має контролюватися державою. Це важливо. А як буде відбуватися цей контроль, якщо зараз немає контролю за лікувальним процесом? Я не знаю. Тому тут одне тягне за інше. Знаєш, от тут хочемо дати, але забуваємо, що тут можемо втратити. Вийти з-під контролю держави – це може дуже швидко. Якщо це будуть, наприклад, виробляти там приватні виробники. Ну, там, де є виробництво, там можна через касу продати, можна попід касу продати. Правильно ж? Вот. Тому я думаю, що якщо за це візьметься серйозно, правильно візьметься поліція з Міністерством охорони здоров'я, лікарська спільнота правильно буде призначати це, то це буде фантастика, тому що ми позбудемося дуже багато медичних проблем дуже легко, дуже дешево. Тому що, повірте, хіміопрепарати сучасні в рази дорожчі, ніж, наприклад, той же CBD. Повертаючись до онкозахворювань, колег твоїх читав чи дивився, не пам'ятаю вже, зараз вони кажуть, що особливо небезпечно українці можуть просто пропустити перші ознаки якогось онкології. Так. Тому що серед ознаків є хронічна втома, а зараз всі хочуть спати, всі виснажені, там і волонтери, і солдати, і просто люди. От як зараз такий важкий час щось не пропустити? Так як ми більше всього оперуємо пухлин головного мозку, спинного мозку, метастазів різних в різні частини тіла, зокрема в хребет, в тому числі, можу сказати, що є ті ураження, котрі інколи у пацієнта не викликають абсолютно жодних симптомів. Так само гліобластома, злоякісна пухлина 4-го ступеня, якщо вона буде в лобній ділянці, вона довгий час може не проявлятися. Тільки коли вже буде тиснути на здорові структури, буде відтискати судини, от пацієнт може казати, там голова болить. В кого голова не болить? Я тебе прошу, всіх болить. А якщо це жінка 45 років, то болить голова, боже мій, нормальна жінка, в якої болить голова. Мене навпаки страшить, коли в жінок не болить голова, це щось підозріло, якась відьма. Тому симптоми можуть бути абсолютно різні. Тут головне ТО. От нас з тобою, коли в авто загорається 10 тисяч кілометрів так, проїхали. Треба їхати на ТО. Ми з тобою не думаємо про те, що ще десяточку проїду. Правда ж? Да. Вже є в думках, що ні, треба поїхати. Ні, треба вже все, масло. Вже в інтернеті шукаєш масло, вже шукаєш фільтри, вже думаєш, як коли, і там дозвол. Ти за це переживаєш. Бо знаєш, що може статися? Це безпека. Абсолютно вірно. Людина не така. От середньостатистичний українець про ТО не думає свого здоров'я. Працює на трьох роботах, курить, п'є регулярно, не зважає на своє харчування, забуває про водний баланс.
Тобто їздить щодня 150-220 км на годину, на колеса не дивиться, не підкачує їх, масло не заглядає, приборну панель взагалі заклеїв. Страшно, страшно, але це реалії української людини. Тому раз в 2, 3, 4, 5 років хоча б, після 30 років, все ж таки такі регулярні обстеження, зокрема, там зробити МРТ головного мозку. Просто зрозуміти, чи немає якихось аномалій розвитку, патологій, на що звернути увагу? Обстежити ліпідний профіль, обстежити печінкові проби, подивитися аналізи, як там, чи все окей з печінкою, ниркова функція, видільна система, аналіз сечі, банальний розгорнутий аналіз крові навіть може тобі дати дзвіночки, які, скоріш за все, можуть бути хронічним захворюванням, яке потім, це не сьогодні, потім перейде в якийсь онкологічний процес. Тобто просто достатньо робити чек, хоча б іноді здавати звичайний аналіз. Такий чек тобі дає впевненість в завтрашньому дні в плані свого здоров'я. А здоров'я, як ми вже сказали, нашої нації, це безпека. Національна безпека. Здоров'я – це національна безпека. До перемоги зараз переходимо. Я знаю, що ти вже почав зі своїм благодійним фондом робити проєкт, направлений на відбудову. Це щось взагалі нове. Так? Ну, лікар ще й буде відбудовувати. Маючи досвід будівництва не одної клініки, зокрема, я був головним лікарем однієї з великих приватних медичних онкологічних центрів, не буду зараз називати назву, але маючи такий досвід власної клініки в Києві, в Ужгороді, розуміючи структуру, об'їхавши весь світ, бачачи різні клініки в Америці, в Європі, як працює логістика пацієнтів, звичайно, хотілося б, щоб відбудова нашої країни, зокрема лікарень, була все ж таки вже сформована так, щоб це були логістично правильно зроблені лікарні, де буде комфортно з персоналу, де буде комфортно пацієнту, де буде, не буде перемішування потоків пацієнтів, які прийшли просто в поліклініку, і тих людей, які просто пішли навідати пацієнта в стаціонарі, і хворих, які лягають на операцію, і тяжко хворих, яких привозить швидка. Зараз це що? Це все один коридор. Один коридор, абсолютно. Причому тут хірург, тут операційний, тут окуліст. Пацієнт стоїть з, вибач мене, з банкою кала літровою, приніс, розумієш, скляною, і чекає, поки в нього візьмуть. Там везуть пацієнта після операції на головному мозку тудою, тому що треба зробити комп'ютер. Жахіття. Тому в мене є така ідея, і вона появилась в мене вже давно, що коли ми ще створювали в 2019 році, що наш благодійний фонд буде допомагати створювати нові лікарні, котрі будуть, скажімо так, вже більш такого, я не казав би слово європейського рівня, були би логічного рівня. От рівня логічної, правильної, побудованої медичної такої логістики перебування в стаціонарі, лікування хворого. От, тому наш фонд акумулює також такі кошти. Звичайно, левова частка нашого фонду поповнюється за рахунок шкіряка самого. Ми відраховуємо з наших операцій певну кількість грошей для того, щоб там закумулювати якусь певну кількість фінансів, які би могли допомогти. Звичайно, це не те, що би хотілося, але я вірю, що коли війна закінчиться, то наші проекти, зокрема, у нас є проекти на великий онкологічний центр біля 16 тисяч квадратних метрів, який побудований буде, я думаю, що за 2 роки. Якщо буде на нього фінансування, а фінансування там не аж так багато, 60 мільйонів доларів. Я думаю, що якщо дасть Бог, то ми зможемо ці гроші закумулювати або знайти в інвесторів, яким буде цікаво створити таку національну, знову ж таки, через Національну службу здоров'я України клініку, яка буде надавати пацієнтам медичну допомогу безкоштовно, але в дуже крутих, високоякісних умовах. Це важливо. Це було б дуже круто. Ми вже чекаємо, звісно, щоб це реалізувалося. І я думаю, що це буде проект скоро. Я впевнений, що війна закінчиться. Проект є готовий, підписаний, переглянути мною тисячу разів. Залишилося перемогти нам і будувати. Так. І коли буде перемога, ти сказав, що можна, от особисто твоя думка, що можна буде святкувати от один день, один раз, а далі просто пам'ятати. Це така апеляція до побєдобєсія, яка відбувається? Абсолютно. Друзі, я переконаний, що наша перемога буде зараз, завтра, післязавтра, неважливо коли, в цьому році, однозначно наша перемога буде. І не треба в цьому сумніватися ні секунди. Те, що ми будемо святкувати, я це теж в цьому переконаний. Більше того, я ніколи не вживав алкоголю, я не пробував на смак навіть шампанське. Я не знаю смак горілки, я не знаю смак віскі. Але я сказав, що коли ми переможемо, от в той день я нап'юсь.
От. Ну, це всі мої друзі треба чекають. Буде. Там багато не треба, скоріше за все. Я теж так підозрюю, що там все обійдеться 50 грамів віскі. Але я пообіцяв, що я в той день нап'юсь, і на наступний день ми починаємо працювати по відновленню держави. Це дуже важливо. І це має бути згадка. Це має бути біль, який ми маємо пронести через своє життя і згадувати не перемогу, а згадувати те, щоб не допустити знов повторення такої війни. Щоб ми були готові. Знаєте, зараз фінів, ніхто на фінів не буде нападати. Не буде. Це неможливо. Так має бути так. Україна побудована, відбудована, захищена, щоб в цього клятого сусіда, на жаль, він залишиться. Тому що, ну, залишиться. Територія така, кількість людей така. Ми нічого з цим, на жаль, зробити поки що не можемо. Надія тільки на цих бойових гусей. Нам треба буде з цим жити. Але наша країна має бути настільки сильна, незалежна і ефективна, щоб у нашого клятого сусіда навіть думки не виникало знов повторити це жахіття і знов подумати, навіть в подумках мати війну з Україною. От це моя мрія, і тому я кажу, святкуємо один день, з наступного дня всі починаємо працювати на відбудову держави. Шикарна точка, прекрасної розмови. Я тобі дякую, що ти дякую за те, що ти робиш, дякую, за те, що прийшов до нас. Дякую тобі. Дякую. Друзі, це була програма «Обличчя». Антон Шкіряк – людина, яка рятує життя людей і тепер вже не лише на операційному столі. А марафон триває.